Я знаю, що це не можна було показувати, але поки ми тут працюємо, поки ми тут, знаєте, напрягаємось, поки ми щось там розказуємо, дивіться, що робить Настя Мім. Дивіться, на що вона дивиться. Ви бачите? Ви бачите? Це сидить собі там, сидить собі, ніби там щось розказує. Андрюша, що таке робиться? Зараз буде цікава інформація, зараз я щось вам покажу, друзі. Дивіться, дивіться, яка інформація, дивіться, що вона робить. Дивіться, дивіться. От зараз моя бабуся дивиться і думає, що це, я таке... Бабуся думає, вона придумала тих ноутбуків, тих інтернетів, і дитина працює.